Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова медаль під назвою «Об'єднані заради справедливості». Медаль присвячена міжнародній конференції «Об'єднані заради справедливості», яка об'єднала учасників з різних країн світу для обговорення кроків із розбудови мережі всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини Росії. Адже лише суворе та справедливе покарання агресора може стати запобіжником проти загарбницьких воєн у майбутньому, запорукою відновлення та збереження миру в Європі та всьому світі. На аверсі медалі розміщено стилізовану композицію, яка символізує те, що справедливість для України означає справедливість та безпеку для всього світу. У центрі композиції – карта України, на якій розміщено щит із зображенням планети Земля, по обидва боки якого – шальки терезів правосуддя. Вгорі – малий державний герб України та напис «Україна». Внизу рік карбування 2023. Праворуч внизу – логотип Монетного двору України. На реверсі медалі на дзеркальному тлі по колу розміщено написи. Назва міжнародної конференції «Об'єднані заради справедливості» – United for Justice. В центрі напис «Львів» – це місце проведення конференції. Нижче напис хештег U4J – скорочення від англійської назви конференції. І рік проведення заходу 2023. Ця медаль вийшла 28 вересня 2023 року. Оголошений тираж був 20 тисяч штук, але фактично було відкарбовано вдвічі менше – 10 тисяч штук. Вартість продажу цієї медалі в НБУ складала 49 гривень. Але через її зменшений тираж та ажіотаж з виходом монети, вартість на неї на різних площадках перевищує 300-350 гривень. Подивимось, як буде змінюватись ціна на неї в майбутньому. Напишіть, чи вдалося вам її придбати в онлайн-магазині НБУ, чи, можливо, у відділенні банку. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.